Щодня ми переходимо про іншу частину, але далеко не завжди робимо це правильно. Учні школи номер 2 вирішили привернути увагу до цієї теми і влаштували акцію «Ми за безпечний рух». Наша команда взяла участь у всеукраїнському змаганні з безпеки дорожнього руху. І це вже друге завдання, яке ми виконуємо. Першим завданням ми проводили різні вікторини, квести, різні там виховні години для того, щоб ознайомити дітей, нагадати їм ще раз правила дорожнього руху. В цей раз, виконуючи друге завдання, ми вийшли на вулицю, знайшли такий найбільш небезпечний переход у нашому місті, дорогу таку, яку порушують дуже часто пішоходи. Є два пішохідних переходи, але всі йдуть не там, де потрібно. Так от ми вийшли на акцію нагадати всім, що є пішохідні переходи, треба ним користуватися. Чому ми обрали саме цю ділянку? Тому що багато дітей з нашої школи живуть саме на мікрорайоні Шахтарському і переходять саме тут дорогу. Ми хочемо донести до дітей, до школярів, що треба обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не трапилось ДТП. Одна мить може коштувати життя кількох людей. Відділ транспорту закликає всіх мешканців та гостей міста дотримуватись правил дорожнього руху та переходити дорогу по пішохідних переходах. Забороняється зупинятися чи останавливатися на проїжджій частині. Школярі стали по різні боки проїжджої частини та слідкували за тим, як переходять дорогу люди. Ми роздаємо пам'ятки тим людям, які не переходять по пішохідному переходу, тобто переходять неправильно. А ті, які переходять по пішохідному переходу, ми їм вручаємо цукерку. Зупиніться на хвилиночку, ви молодець, дотримуйтесь правил дорожнього руху, і ми вас вітаємо. Все, дякуємо вам. У тих, хто ігнорував пішохідний перехід, цікавились, чому вони так роблять. Чому ви перейшли дорогу не за пішохідним переходом? Хочу так. Чому ви перейшли дорогу не за пішохідним переходом? Так виходить, спішу. Дорогу. Тож, напевно, багатьом людям просто байдуже на те, що поруч є зебра. Вони переходять дорогу там, де їм заманеться. Напевно, економлять час. Але чи варто заради цього ризикувати життям? Сьогодні ми приймали участь у всеукраїнській акції «Правила дорожнього руху». Це дуже важлива тема, тому що одна хвилина, щоб перейти по пішохідному переходу, може зберегти тобі життя. Дивляє поведіння людей, які переходять дорогу в неположеному місці. Є, звісно, люди, які переходять дорогу по пішохідному переходу, але їх дуже мало. Коли ми роздавали пам'ятки, деякі люди говорили, що їм незручно переходити по пішохідному переходу, або просто нас ігнорували. І таким чином я зробила висновок, що деякі люди просто не хочуть, щоб був порядок. Хотілося б, щоб люди переходили дорогу по пішохідному переходу і соблюдали правила дорожнього движення, тим самим забезпечують безпечність життя. На це сподіваємося і ми. Дотримуйтесь правил дорожнього руху і будьте в безпеці.